4 жовтня. Церква сьогодні у своїх календарях згадує святого апостола Кондрата, що в Магнесії. Святий Єронім пише, що святий Кондрат був учнем апостолів. Його поставили єпископом в Атенах. В Атенах святий Кондрат вірою своєю і ревністю зібрав розсіяну страхом церкву. Коли імператор Адріан 126 року прибув до Атен, владика Кондрат передав йому листа в оборону християн. Імператор, прочитавши його, видав указ, щоб нікого з християн не осуджувати без явних доказів їхньої вини. Однак того наказу ніхто не слухав. Згодом Кондрат став єпископом Магнесії, де погани ледь не до смерти побили його каміннями, а потім кинули до в'язниці. Там святий мученик помер від голоду і так закінчив святий подвиг. Помер він у дуже глибокій старості, близько 130 року.